Не можу все заповнити. Це все ось опять нахожу. О, може. Закружилося воно. По рукам, по ногам що-то пішло? По рукам. По рукам пішло, так? По ногам ні. Шапочка на голові не появилася. Ну, от зразу далі поворачується. Віж? Бачиш? Ну, я по зазору просто бачу. А ти повинна далі йти, да? Вони поворачуються до мене. Сідь. Раз отак. О, ти чуєш, що стобить? Йонки-панки, де? Затріщала, як этот самий, я не знаю. Де? Що робити? Ай-яй-яй. Оце те зліпило. Олін. Голова закружилась? Ні? Трески якісь. Я єлі-єлі дотронувся. Ти должна вже давно тут була будь. Ще чуть далі. Так, ладно, іди сюди. Ложись, раз. Вставай. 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 Ложись. Рилки є, все легально. А так що? Ну, 5. Тут мишця більше, тут менше. Можна стану затягну. Больно, так? Угу. А так? Ну, 5-6. Зайду в раз. Ага. Ага. І тут теж, так? Ні, там такий раз. Поліна, поліна. Руки вішають такий раз. Ну тут напряження, ну просто траш. Ну це ж насиділо. Не двигається, сидить. Так. Да. Пашечка вертається. Чуєш, як хлопа? Функціональної жидкості не вистачає. Те коліна не болить? Ну, може почати скоро боліти. У мене було ноги подлинніші, подивитися. Ну, коли ти вже поправив. Ну, вставай зараз таке. Ложися, ну йди, отак ляж на живот, я подивлюсь ноги подлинні. Однакові, хоча я вже поправив, треба було одразу подивитися. Так, раз, вперед чуть-чуть. Хоп. Зараз однакові, треба було одразу подивитися. Ні, коліна там завжди буде однакова. А у кого були однакові? Білаш? Хорошо, переворачуйся. Подивимося, яка нога ще йде. Ці сторони менше? Угу. Раз. Це ще нічого. Що, ти некоторих отак тікою далі не йде? Там не то всі А, ти теж мало йшло, так? Да? Ні, всі до йшло нормально. А, всі до йшло, я ж не пам'ятаю, я провіряю. Ідіот. Чисто чашечка чуть-чуть хлопає. Хорошо. Все, вставай. Сюда. Ложись. Давай. Молодец. Ну що, погнали. Зараз подивимося, я тебе насиділа. Зараз тут все болітиме, мабуть. Може ні, так туге воно все. А тут все шарики. Шрустить. А тут не больно це тебе? Mm-hmm. Бачиш, воно болить. Оце ти насиділа, тетя, поняла? А я говорю, копай огород. Как? Я говорю, щоб вона огороди пішла копати. Якщо вона піде ще огородою копати, значить взагалі їй буде гайка, понятно? Їй зараз ну, забіта, якщо ще не заставиш їй щось робити, воно заб'ється ще дужче. Ось ця сторона підігнута більша. А в нас ребро гнуло на правій стороні більше, так? Да? Ну, тут воно бачить. Я вже зараз все починаю вспоминати.
А панические атаки твои что? Да мне не было. Прошли? Угу. А тоді були вони, да? Ти каплі пила, воно проходило? Да. А і що? І коли вони останній раз були? Взагалі, у тому году. Більше не було. Тобто тоді, як полічилась, вони пропали? Да. Ну, це хорошо, що вони пропали, але вони можуть появитися. Якщо не появляються, значить тебе везе. Ну, чекушечку треба взяти. Звісно, треба взяти. Що так, цифра? Нічого. Нічого? А та? Тоже нічого? Так. Можу, по ідеї, болить. Ну, добре. Так що? А ноги не пішло, ти плохо було, мурашки, що? Ні. Нічого? Нічого взагалі нікуди. Все розказувати, що куди буде йти, все говорить. А от ті міста що? Не больно? Странно. А от так? Ага. Лева сторона більше була, так? Да? Ну тут більше їх руска була. А що, так не больно? Ну ця сторона більша в неї. І тут більша, і тут більша. Значить, лева страдає, права держ. Тому вона більша в натурі. Ну я так думаю. Блін, що ще відбувається? Руки пішло. Пішло в руки, так? Да? Ну, бачиш, зараз робимо, в руки пішло. А в голову не пішло? Ні. Все розказує. А що в руки пішло? Тепло? Угу. Чи парастезія пішла? Ну, мурашки такі, що таке. Коліки. І коліки, так? Да? Угу. Це парастезія, бачите? А в тебе конечності не мерзнуть? Ні. Не жорстко? Ні. А от супербаночки вже зовсім далі? Та щас супербаночки, так. Щас так, потрем чуть-чуть, щас добавимо. Щас провірю, вона щас баночку може не видержує. Супербаночки ось. А, вот на резьбе, да. Жестокие баночки. Ага. Бачишь, что? А тут нормас, да? А так. На этой половинке нормально, да? Ну, это больше сбоку. Так. А тут? Ну, тут сейчас будет ненормально, наверное. Эх, цвета. Сейчас будет все красно держаться, кто с нас сил. Просто, ну,